Великобританія не погодилася віддати свою заморську територію в Індійському океані, не зважаючи на рішення Міжнародного суду та Генасамблеї ООН. Чому для Лондона так важливо отримати острови Чагос, розкаже наша британська кореспондентка Світлана Чернецька. Хочемо додому, вигукують протестувальники у столиці Маврикію. Півстоліття тому їхні сім'ї вимушено покинули рідну землю на вимогу британців. Тисячі жителів островів Чагос переселили до сусідніх Маврикію та Сейшелів. Відтоді не дозволяють повертатися. Одного дня ми отримали дзвінок із наказом залишити острів негайно. Ми змушені були піти, просто не мали вибору. Нам не дозволили забрати багато речей. Лише одну валізу, одну коробку, трохи одягу і матрац. Більше нічого. Півроку тому колишні жителі Чагос отримали надію на повернення. Генеральна асамблея ООН закликала Велику Британію відмовитися від контролю над островами. Утім, це не обов'язкова до виконання вимога, радше рекомендація. На її виконання ООН дала 6 місяців. Щоправда, термін сплив, а Лондон досі відмовляється віддати Чагос. Сполучене Королівство не має сумнівів щодо нашого суверенітету над британською територією в Індійському океані, яка перебуває під суцільним британським суверенітетом із 1814 року. Причини такого рішення очевидні. Один із островів Чагос наразі орендують американці для своєї суперсекретної воєнної бази Дієго Гарсія. Нога жодного журналіста не ступала на її територію. Це одна із найважливіших закордонних баз для Сполучених Штатів, адже дає легкий доступ до Східної Африки, Близького Сходу та Південно-Східної Азії. Вона була ключовою для ударів по Афганістану та Іраку. Ми намагалися вийти на контакти з британцями, пробували домовитися з ними, та вони не хочуть нас слухати. Тож із 1997 року ми позиваємося в судах проти британського уряду і не здамося, бо знаємо, наше діло праве. Свої права на Чагос пред'являє колишня британська колонія Маврикій, адже раніше острова були його частиною. Маврикій віддав цю територію Лондону в обмін на свою незалежність 50 років тому. Наша боротьба за відновлення суверенності, за незалежність для всього архіпелагу Чагос. Ми вже довели у світі, що це наше законне право. А на початку року ще й Міжнародний суд ООН зобов'язав Велику Британію віддати контроль над Чагосом. Однак це рішення також було дорадчим. Лондон вирішив ігнорувати усі заклики щодо повернення островів. Втім, продовжуватиметься це недовго, адже тепер Організація Об'єднаних Націй вважає острова Чагос територією Маврикію. І рано чи пізно Британію чекатимуть міжнародні санкції. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер».